Дорогі уманчани, щиро вітаю вас з нагоди 25-літнього ювілею нашої незалежної держави – України. Кожен сьогодні віддає для рідної країни найкраще, що він може зробити. Не кожному поколінню випадають такі випробування, але є такі шанси. Шанси якісно змінити себе і своє життя. Світ поважає сильних, тих, хто не згинається під випробуваннями, а стає міцнішим. Тільки сильні, процвітаючі українські громади, де панують єдність та справедливість, де всі покоління знаходять місце для власної реалізації та захисту, стануть найкращим прикладом та шансом на краще майбутнє для наших дітей. Щиро бажаю усім міцного здоров'я, родинного щастя, життєвої наснаги і добробуту. Нехай мир і злагода панують у кожній оселі, в нашій державі. Творімо вільну і сильну Україну разом. З Днем Незалежності!